Змінюємо свій нік на український. У багатьох із нас сторінки в Фейсбуці вже дуже давно. І хтось, можливо, випадково, підписався іншою мовою. А зараз ви хочете змінити, наприклад, російську «йо» на українську «ї». Як змінити нік у Фейсбуці з телефона чи комп'ютера? У телефоні натискаємо на своє фото у правому верхньому кутку. Обираємо розділ «Налаштування та конфіденційність», натискаємо «Налаштування». У розділі «Обліковий запис» обираємо «Особиста інформація», далі натискаємо «Ім'я». Пишемо своє ім'я українською, перевіряємо, чи правильно написали, тому що змінити можна буде через 60 днів. Зберігаємо зміни та вводимо свій пароль для підтвердження. Готово! З комп'ютера все так само легко. Натискаємо на своє фото, далі налаштування та конфіденційність, обираємо налаштування, навпроти розділу ім'я натискаємо змінити. Пишемо своє ім'я, ще раз його перевіряємо, натискаємо змінити та вводимо пароль. Ми спілкуємось українською, а тепер ви знаєте, як і в Фейсбуці змінити свій нік на український.